Коронавірус на Миколаївщині. Станом на 9 ранку 11 квітня у Вознесенському районі зареєстровано 2 підтверджених випадки COVID-19. Про це сьогодні під час брифінгу сказав виконуючий обов'язки головного санітарного лікаря Миколаївської області Володимир Клочко. Ці випадки не увійшли до статистики Міністерства охорони здоров'я, однак коронавірус підтвердили у 2 жінок пенсійного віку. Це пожилі люди з Вознесенського району, з однієї сім'ї. Це літні люди з Вознесенського району, з однієї родини. Зараз відпрацьовують їхні контакти. Вони будуть визначені згідно з регламентом дій медпрацівників, спільно з Нацполіцією. Всі питання будуть вирішені відповідно вимог. Також маю сказати, що в цьому селі знаходилось 6 людей, які напередодні повернулись з-за кордону, з Польщі. Троє з цих людей, які знаходились на самоізоляції, завершили цю процедуру. У 3 самоізоляція триває. У нас визначено, що на території області в нас відповідно до цього випадку вступає в дію надзвичайна ситуація. Вона об'явлена на території всієї області, всі штаби приведені у повну бойову готовність. Наразі працюємо по місту Вознесенську, Вознесенському району. Про стан пацієнток, які звернулись за медичною допомогою 9 квітня, розповіла заступниця начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Оксана Черненко. Жінки ближче до між середнім і важким станом, їм надається інтенсивна допомога. Є інформація, що реанімація знаходиться старша. Всі хворі, які в тяжкому стані, знаходяться в реанімації, але це не значить, що вони на ШВЛ. Ці люди обстежені були на базі Вознесенської багатопрофільної лікарні. Вони доставлені туди службою екстреної медичної допомоги в день звернення за медичною допомогою. Захворіли вони раніше, але звернулись, на жаль, на третій день захворювання. Зараз пацієнтки перебувають в Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Щодо кількості проб, які зараз в роботі, станом на 13-ту годину Володимир Клочко говорить наступне. Проб в роботі? Ну, я не можу сказати, вони постійно приходять. Проб в роботі кількість не можу сказати. Вони постійно надходять. Коли я виїжджав, станом на ранок більше 70 очікували обстеження. Але це не від хворих конкретно, адже ми розширили дослідження людей сільської місцевості і всіх підозрілих людей з пневмонією. Ми тепер згідно рекомендацій нікому не відмовляємо і проводимо дослідження на полімеразну ланцюгову реакцію. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.